Дівчина разом із своєю подругою щодня годує собак на речовому ринку. Тут їх налічується близько 60, розповідає Віталія Щедріна. По можливості намагаємося щодня підгодовувати. Ще є волонтери, які небайдужі, але зараз, на жаль, набагато менше. Чому? Тому що дуже багато людей залишилось без роботи. Звісно, проблеми матеріального плану. Тому все менше і менше людей, які ходять на ринок годувати, і собаки, на жаль, залишаються голодні. Собаки залишаються голодними, к сожалению. Для того, аби нагодувати собак хоча б один раз на день, потрібно більше 3 кг каші. Корма, звісно, ми не беремо. Стараємось купляти каші, тому що це більш раціональне використання коштів. І, звісно, домішуємо м'ясні обрізки або ліверну ковбасу домішуємо в кашу. На 60 собак, щоб вони хоча б раз на день поїли, я не кажу, щоб вони поїли дуже добре, для виживання приблизно ми варимо 20 літрів каші. Дівчина каже, раніше собак підгодовували працівники ринку. Чотирилапі за старою звичкою очікують на їжу. На ринку були люди, які їх підгодовували, були волонтери, але зараз важка ситуація. Ринок закрили, на роботу люди не виходять, тут все менше і менше людей, і, звісно, менше людей, які годують. Тому в цій ситуації ми саме зосередились тут на базарі, через те, що дуже велика кількість собак саме тут. Вони без нас не виживуть, тому що це не кітики може себе прогодувати, десь зловити мишу. Собака, якщо ми її не погодуємо, вона їжі не візьме ніде. На думку Віталії, підгодовуючи безпритульних собак, волонтери дбають, аби ті не ставали агресивними. Собаки можуть збиратись граями і кудись переміщуватись тільки тоді, коли йде мова про виживання. Так легше вижити. В них спрацьовують інстинкти. Коли вони ситі і нагодовані, ніхто нікуди мігрувати не буде. Собаки завжди залишаються на тому місці, де в них є вода, їжа, нічліг і тепло. Віталія Щедріна розповідає, що наразі у притулках немає місця, аби розмістити таку кількість тварин. Ми спілкуємося із спецкомунтрансом і спілкуємося з притулками. В притулках собак достатньо, там місць немає. Їх просто нема куди забрати, собак дуже багато. Дівчина додає, долучитись до ініціативи може будь-хто. Моя робота зараз також не актуальна, тому що закрили через карантин. Я не працюю. Звісно, нам завжди потрібна хоча б якась допомога. Якщо в когось є можливість виходити годувати, якщо ні, ми будемо раді будь-якій допомозі. Можливо, передати гречку, крупи, м'ясні обрізки. Катерина Шевчук, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.